Пане Михайло, сьогоднішня отака от ракетна атака, ваша особиста думка, що цим хотіла сказати Російська Федерація під час приїзду африканських лідерів до України саме? Це якась демонстрація слабкості, ваша думка як от військового? Дійсно, атака на Київ сталася якраз під час візиту делегації африканських країн на чолі з президентом ПАР Сирілом Рамафосою. Я не думаю, що це співпадіння, але от питання, якщо вони завтра збираються зустрітися власне з Путіним, чи подадуть вони йому руку, і як це взагалі можна з точки зору дипломатії трактувати. Мені сказати, як військовому складно, але взагалі виглядає якось нелогічно. Так? Якщо Путін в майбутньому хотів навіть, наприклад, ну давайте припустимо, що він, наприклад, хотів хоч якогось мирного плану, і африканські країни запропонували йому цей план, то удар по Києву сьогоднішньому, коли коли делегація цих країн була в столиці, це ну по суті можна вважати замахом на їхнє вбивство. Та і після цього цікаво, як вони завтра будуть спілкуватися, чи проковтнуть це. От це цікаво. Ну а щодо сьогоднішньої атаки, дійсно сьогодні була комбінована атака на столицю. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Миколаївича Попко, ворог застосував одночасно і балістичні крилаті ракети, і БПЛА. І попередньо в повітряному просторі Київщини навколо столиці силами засобами протиповітряної оборони було виявлено і успішно знищено 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 6 крилатих ракет «Калібр» і 2 розвідувальних БПЛА. Щодо інформації щодо руйнувань і потерпілих не надходило, сподіваємося, і не надійде. Після ретельної дорозвідки повітряного простору і уточнення оперативної інформації можемо констатувати, що на даний час відсутня загроза повітряної атаки на Київ, але все-таки оперативна ситуація постійно змінюється, тому прошу бути уважні і не нехтувати сигналами повітряної тривоги і довіряйте лише перевіреним джерелам, і не треба вестись на фейки.